Вона рідна, вона сильна, вона завжди була і буде вільна. Сьогодні ми передаємо від християнської благодійної місії «Благовісник Прикарпаття» гуманітарну допомогу для дітей у вигляді дитячих одіял. Також піжам для дітей, це дитячі екоіграшки дерев'яні, памперси двійка, памперси трійка. Ми вже передали також гуманітарну допомогу Франківський пологовий будинок у вигляді дитячого харчування, дитячої медицини, також піжам, памперсів 0,1 розмір. Також ми передали гуманітарну допомогу для міської дитячої лікарні, це в основному памперси четвірка-п'ятірка. Там гігієнічні жіночі засоби, також дитячі іграшки деякі. І, в принципі, Франківську вже такої більше потреби не було, ми зверталися до іншого. Також потреба є в долині, сказали, і от ми змогли передати те, що можемо допомогти і послужити. Величезна подяка сьогодні християнській благодійній місії «Благовісник Прикарпаття», зокрема, її керівнику Вадиму, який особисто сьогодні привіз допомогу для нашої громади, для наших діточок, для внутрішньопереміщених осіб. Це і памперси, і дитячі одіяла, і інші речі, які є вкрай необхідні для нас зараз. До нашого хабу Долинської міської ради практично щодня звертаються мами з маленькими дітьми, які потребують памперсів, потребують засобів гігієни, потребують дитячого харчування. Частину вантажу, частину допомоги ми хочемо спрямувати на наш пологовий будинок. Цей непростий час, коли відчуваємо велику потребу в такій допомозі. Допомога вкрай необхідна, особливо таким вразливим верствам населення, як діти, як молоді мами з дітьми. Тому величезне-величезне спасибі. Дякуємо американським друзям. Дякуємо всім, хто допомагає. Ваша допомога є вкладом в нашу спільну перемогу.